Добрий вечір, це тема дня в студії Аня Терешевська. А тема нашого ефіру – захист людей і тварин. Проблема з безпритульними тваринами у Миколаєві стоїть дуже гостро. Це питання навіть було винесено на сесію міськради. Прихильники та супротивники безпритульних тварин мітингують і б'ються. Для урегулювання конфлікту міський голова Олександр Сенкевич запросив до міста експертів міжнародної організації, щоб допомогти миколаївцям вирішити цю проблему. Адже питання з безпритульними тваринами переросло в протистояння людей, які бачать різні рішення. Як його бачать експерти, дізнаємось зараз. У нас в студії директор товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» Олександра Ліщишина. Олександра, добрий вечір. Добрий вечір. Я знаю, що у вас був дуже напружений день і вчора, і сьогодні, але спасибі, що ви знайшли час приїхати до нас в студію. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Вчора в міськвиконкомі відбувся брифінг за участі наших гостей, на якому порушувались питання вирішення проблеми з безпритульними тваринами. Наші колеги зі служби новин спостерігали. Будь ласка. Два ловці, два ветеринари, адміністратор та доглядач за післяопераційними тваринами. У такому складі до Миколаєва приїхала організація «Чотири лапи Україна». Планують стерилізувати до 10 тварин всіх статей на день. Ми приїхали для того, щоб показати місту гуманне вирішення проблеми. Ми хочемо допомогти. Ми приїхали з метою допомогти в регуляції чисельності. Це буде стерилізація, метод ВСВ, вилов, стерилізація і випуск на місце вилову. Я думаю, що кількість тварин стерилізованих буде збільшуватися з кожним роком. І, звичайно, дуже важливо, як сказала моя колега, важливо відповідати за тих, кого ми приручили. Планують також провести підрахунки кількості безпритульних тварин у місті. Почнеться він 8 серпня. В співпраці з волонтерськими організаціями, які знають місцезнаходження собак, ми будемо виїжджати, ми будемо відловлювати. У співпраці з волонтерськими організаціями, які знають, де знаходяться собаки, ми будемо виїжджати, відловлювати в мобільній клініці, а потім випускати. Всі собаки отримують вакцини від сказу, а також бірки на вухо. Блакитна бірка з номером, тобто кожна тварина буде ідентифікована. Після цього база даних буде передана на баланс міста. Поділитися досвідом боротьби з численністю безпритульних тварин приїхала Оксана Кошак, директор львівського комунального підприємства «Лев». Там за 3 роки кількість зменшилась втричі. За останніми підрахунками Львів налічував 412 собак. 80% тварин прилаштовуються до родин. У Львові є таке гасло гарне «Львів дружній до тварин». Але основною місією роботи комунального підприємства є безпека мешканців і захист тварин. Ми ніколи не виділяємо і не ставимо безпеку наших людей вище за життя тварин. І, власне, ця гармонія створює цей баланс і цю доброзичливість, яка є між мешканцями і від мешканців до тварин. Оксана Кошак каже, треба робити все необхідне, аби вирішувати проблему гуманно. Я дуже сподіваюся і вірю, що місто Миколаїв обере гуманний шлях, цивілізований шлях. Він є нелегкий, тому що прийняти рішення, давайте усипемо всіх, це є легкий шлях. Олександр Сінкевич озвучив масштаби проблеми в Миколаєві. Вже просто в суспільстві вже точаться, як то кажуть, суперечки не між людьми та тваринами, а між людьми і людьми. Вже готові люди один одного кусати, вбивати і так далі, що ми бачили в місті Миколаїв. Тобто вже далі нікуди. Тобто далі може бути лише там якісь фізичні втручання або фізичні якісь розправи один з одним. Тобто ми цього не можемо, як влада міська, не можемо цього допустити. Організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві протягом місяця. Олександра, будь ласка, ваша місія не вбивати, а допомагати, і принцип гуманності в першу чергу саме їм ви і користуєтесь. Будь ласка, ви побували в багатьох містах нашої країни. Миколаїв, які особливі риси ви побачили? З чим зіткаєтесь? Так, наша організація проїхала в Україні вже 30 міст, і ми стерилізували більш ніж 20 тисяч тварин. Це і коти, і собаки. Тобто не лише собаки, а і коти. Так.
не лише собаки, але й коти. В Миколаєві ми виключно стерилізувати будемо собак, тому що тут ситуація більш критична саме з собаками. В нашу місію це входить допомогти місту у врегулюванні чисельності безпритульних тварин саме гуманним методом. Ми приїхали відловлювати безпритульних тварин гуманним, знову ж таки, методом. Більшість тварин відловлюється руками. Якщо тварина знаходиться, наприклад, в стадії нервового збудження, тому застосовуються седативні препарати. Потім тварин відвозять до комунального підприємства, де саме проводиться стерилізація, вакцинація, ідентифікація кожної тварини, на вухо вішається блакитна бірка з ідентифікаційним номером, по якій потім можна подивитися по базі даних всю інформацію, коли вона була стерилізована, ким виловлена і де вона проживає. А через добу, якщо тварина себе добре почуває, її відпускають на місце, де проживання. Будь ласка, саме зараз починається підрахунок безпритульних тварин. Як ви будете це здійснювати? Але, вибачте, у нас є дзвінок, давайте так. Послухаємо і потім продовжимо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло. Алло. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Мені дуже цікаво, як ця жіночка, пробачте, не знаю її ім'я. Олександра Ліщишина. Відноситься до такого питання. Як у цьому українському об'єднанні ставляться до того, якщо, наприклад, наша дорога собачка Миколаївська покусала мого правнучка, хто його буде лікувати, за чий рахунок? Спасибі вам. Будь ласка, Олександра, ось з чим приходиться зіткатись. Так, ну давайте ще я відповім трошки на питання попереднє ваше, саме про Миколаєва, саме специфіку Миколаєва. Звичайно, вирішити проблеми ми не можемо. Підрахунок, який буде проводитися, він просто покаже об'єм проблеми. І саме з цього приводу треба починати. Я вважаю, що метод ОСВ, це відлов, стерилізація, випуск, що ми саме запропонуємо, це тільки частина комплексного підходу, який повинен проводити місто. Тобто і методи адопції, і, звичайно, відлов тварин, які агресивно підводяться до людей, які потім можна коригувати за допомогою роботи з кінологами, соціальними працівниками, волонтерами. І дуже сподіваюся, у нас є комунальне підприємство «Центр захисту тварин», який і має в майбутньому саме з цим і працювати. Наша ж місія полягає в тому, щоб показати, що гуманний шлях існує, це по-перше, поділитися ветеринарним досвідом і європейським методиками проведення операцій, також навчити, наприклад, ловців місцевих, як відловлювати тварин, і допомогти саме зробити крок в напрямок гуманності. Далі, звичайно, місто повинно дуже багато зусиль прилягати до того, щоб працювати в даному напрямку. Олександра, я перепрошую, у нас знову дзвінок. Ми не встигли ще відповісти на попереднє запитання, але давайте послухаємо вже наступне. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрый вечер. Можно задать такой вопрос? Скажите, пожалуйста, напротив морга, вот возле областной больницы, стая собак. В том году покусала собака и с бирочкой покусала, и в этом году. Я старенькая бабушка, с палочкой хожу. Что с той стаей делать? Я б их поубивала. Было б ружье, я б их поубивала. Потому что мы старые ходим с палочками, они кидаются. Что делать? Кричишь, и все смеются. Біжиш в тролейбус, вона біжить. Що робити? Ви захищаєте, а я б їх розстріляла. До свидання, спасибо. Спасибі вам, дуже добра жінка. Будь ласка, Олександра, ось і такі чутки, щоб поубивати усіх. Є дуже багато методів регуляції чисельності, але згідно з європейським досвідом, вбивство тварин не принесе ефективних результатів. Тому що на місце цієї тварини, яка проживала на вулиці вашій, через декілька, напевно, навіть днів, навіть не тижнів, прийде нова тварина, яка буде не стерилізована, яка буде не вакцинована від сказу, і яка теж може бути агресивно налаштована. В комплексі наших заходів є обов'язкова вакцинація тварин проти сказу. Тобто, якщо тварина навіть тільки вкусила, то ми будемо впевнені, що це не буде сказу. Це по-перше. Звичайно, ці стаї – це приклад безвідповідального ставлення до тварин. І саме миколаївці є причиною появи таких стаї на вулиці. Тому що випускають своїх домашніх тваринок на самовигул.
Тобто вони вважають, що собачка погуляла, нічого страшного немає, вона прийде. А саме в цей час ці собаки збиваються в стаї, і в період гону вони стають набагато агресивніше. Звичайно, як казали і до попередньої жінки, що вирішити питання одного дня, ну це не в один день будувалася ця проблема, тому вирішити її дуже важко. Є прихильники одного методу чи іншого. Саме зараз проводиться, є три програми регулювання чисельності. Ми будемо сподіватися, що місто Миколаїв обере гуманну програму і буде діяти, але ж вона ж так розрахована на майже 5 років. Олександра, ви працювали не лише в різних країнах, в різних містах країни, але ви працювали в різних країнах, адже у вас, ви очолюєте міжнародну організацію, тобто ви маєте багатий досвід, як відбувається там. Наприклад, в Європі вважають, що там взагалі немає безпритульних тварин, і що там немає ось таких от собак, які збиваються у стаї, і потім здійснюють напад на людей, кусають, а потім люди говорять, а за чиї рахунок лікувати дитину або дорослого. Будь ласка. Розкажу. З задоволенням поділився цим досвідом, так. Щоб почули наші глядачі. Звичайно, коли кажуть, що в Європі немає тварин безпритульних, то мені завжди цікаво знати, яка це Європа. Румунія, Болгарія, Сербія, наприклад, Італія, Греція, Португалія. В них є безпритульні тварини. Я нещодавно мала зустріч з представником Міжнародного благодійного фонду Бріджит Бордо, яка розповіла, що третина величезного благодійного фонду витрачається на стерилізацію безпритульних кішок во Франції. Тобто, про що це каже? Говорить, що, звичайно, в них немає великої кількості безпритульних тварин, але вони є. Це по-перше. По-друге, в європейських країнах існує законодавча база, на якій прописано, що обов'язково повинна бути реєстрація та чіпування домашньої тварини. Коли є відповідальне ставлення до своєї тварини, тобто відповідальність, власник не викине свою тварину на вулицю і він її просто не дасть погуляти. Олександра, я перепрошую, ми повернемось зараз до цього питання, але щоб не чекали наші глядачі, у нас є дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий вечір. Я смотрю, що у вас тільки негативні відгуки о собаках. Так от я хочу сказати, що дійсно винуваті, особливо частний сектор, которые выбрасывают животных. И собаки агрессивные, потому что люди агрессивные. Вот. И люди свою злость сейчас очень тяжело людям живется, но они свою злость почему-то выбрасывают на животных. Вот эта бабушка с палочкой и так далее. Почему меня не кусают собаки, почему их кусают? Ну, говорите с собаками, просто общайтесь. А если действительно они с частного сектора самцов отпускают, и тогда действительно вот эти огромные свадьбы, да, тогда могут покусать. Но просто так я не думаю, что собака обратит внимание на бабушку. Значит, бабушка трогает этих собак. Значит, она идет злиться на них палкой, камнями в них бросают, дети бросают камнями в этих собак. Спасибі вам за ваше зауваження. Дійсно, агресія породжує агресію, і це аксіома. І тому я думаю, що ви все вже сказали. Спасибі вам. А ми продовжуємо. Олександра ділиться своїм досвідом роботи у країнах Європи, де вважають, що там немає безпритульних тварин. Будь ласка, Олександра. Так, наші проекти охватують всю Європу. Тобто, країни Балтики зараз у нас є, на Балканах країни. Вони теж зараз гуманним шляхом намагаються вирішити проблему безпритульних тварин. І основним, це по-першим шляхом, це є підрахунок тварин, реєстрація домашніх тварин і чіпування. Що в подальшому можна було якби побачити, з чим маємо справу. Саме сьогодні, дуже добре, що ми зустрілися, тому що завтрашнього дня проводиться підрахунок тварин у Миколаєві. І я вважаю, що це дуже добрий знак, що ми можемо побачити динаміку, можливо, зменшення популяції безпритульних тварин. Гуляючи містом, так, я не з Миколаєва, я сама з Вінниці, але гуляючи по Миколаєві, я не можу сказати, що тут така критична ситуація. Тобто критичної ситуації такої немає. Олександра, я знову перепрошую, у нас є дзвінок. Будь ласка, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий день. Добрий вечір. Наша Ірина Толесерова, я вважаю, нужно всіх собак
уничтожать. Или на две недели. Вот это самое, вольер. Люди, если заберут, до свидания. Надо собак уничтожать. Вот это что, 5 минут назад за окном девятиэтажка. А кто собаки насилует на детей, которые на собак? Вибачте, у нас дуже мало часу, ми вас почули. Ви заспокойтесь, будь ласка, не нервуйте так сильно. І ми почули вашу думку, але питання не пролунало, тому ми продовжуємо. Олександра, будь ласка. Да, ну, я хотіла б солідно додати до коментаря, що, звичайно, одним з важливих шляхів – це є адопція, яка дуже гарно розвинена в Європі. І це зовсім не соромно, а, я думаю, почесно взяти тварину з притулку або взяти тварину з вулиці. Вони такі ж самі чудові, як і породісті тварини. І саме над цим ми також працюємо, щоб показати, що безпритульна тварина або безпородна тварина, вона має право на чудовий дім, вона має право на любов. На любов має право усі, як люди, так і тварини. Якщо ми з вами говорили до ефіру, ви зазначили, що в якійсь країні дуже багато пацюків. Чому? І в якій? Нагадайте, будь ласка. Така тому, що думка, вони що там... повинен так. бути баланс, правильно? Баланс. Якщо у нас багато собак, яких прибрали з вулиць, з'являється багато котів. З котами розібралися або закрили в підвали, їм немає де жити. З'являється дуже багато пацюків. Одна з таких проблем – це Австрія, які, звичайно, так люди просто пересічені, не бачать безпритульних собак, наприклад, але є багато безпритульних котів і є багато пацюків. Ось з якою проблемою приходиться зіткатись. Ми знову слухаємо уважно ваш дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, я звертаюся в другий раз, пані Олександро. Скажіть, будь ласка, за чий кошт буде лікуватись людина, яку покусає собачка? Дякую за запитання. Будь ласка, скажіть, Олександра. Да, але я просто не маю змоги відповісти на це. Я можу сказати, що всі маніпуляції, які проводить наша організація, вони проходять за рахунок Міжнародного благодійного фонду, який виділяє гроші від донорів саме на допомогу безпритульним собакам. В нашій країні є дуже багато організацій, які допомагають і людям, а також є звертаються у лікарні. Напевно, так. За останніми даними міжнародної організації Animal ID, станом на квітень 2018 року в Житомирі було зареєстровано 1810 безпритульних собак, у Вінниці 1865, в Сумах 1665, у Дніпрі цей показник взагалі досягає 4963, а у Миколаєві не набагато менше 4899. Також в Запоріжжі 2975 і так далі. Будь ласка, Олександра, повертаючись до питання, завтра ви починаєте підрахунок собак, і хто вам буде допомагати в цьому? Але я знову перепрошую, давайте послухаємо дзвінок, а потім ви відповісті. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Да, здравствуйте. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, уважає моя гостя, вы считаете, что если собачка с голубой дырочкой, то это уже страховка от того, что она не будет больше агрессивна? Ведь очень многие, даже кинологи говорят, что это не решается проблема. Она точно так же может напасть на человека и укусить. Спасибо. Дякую за запитання. Спасибо. Всі безпритульні тварини, які були відловлені в нашу організацію, звичайно, отримують блакитну бірку на вусі. Вони стерилізовані, вони вакциновані від сказу. Агресія впадає, яка зв'язана з гоном і з необхідністю захищати своє потомство. Наша організація і не каже, що ми вирішимо це питання. Звичайно, ми просто хочемо зменшити приріст популяції. Тому що якщо не стерилізувати тих тварин, які зараз є на вулиці, то наступного року ви побачите набагато більше. Кожна сука дає по 8, там 5, 8, 10 цуценят. Тобто і дуже гарні люди віддають цих тваринок в добрі руки. От в мене була така ситуація, просто відповім, зустріли ми знайому, яка каже, ой, гарна така суценятка, 8 штук. Я кажу, 8 штук перший раз? Він каже, ні, третій раз. Я кажу, що ви з ними робите? 8 штук. Каже, роздаємо в добрі руки. Мені здається, що Миколаїв не таке велике місто, щоб кожна тварина могла знайти ці добрі руки.
Тому, звичайно, це не панацея. Я не кажу, що агресія спадає повністю, але розпадаються стаї, які саме зв'язані з гоном, період гону. Це саме з тим питанням ми можемо допомогти. І головне, що все ж таки агресія, коли собака підлягає стерилізації, вона практично уходить. А якщо залишається, то... Ну, агресія саме зв'язана саме з гоном, з цим періодом, коли вони забігаються в стаї, як кажуть, собаче весілля. Щодо підрахунку безпритульних тварин, цим займається українська організація, яка називається Animal ID Info. Вони залучили волонтерів зі всього Миколаєва. Тобто це не наша організація, виступає просто як волонтер, як допомога в підрахунку. Ми не маємо, ми як незалежні такі експерти, які також завтра, післязавтра і в п'ятницю вийдемо на вулиці Миколаєва з 7 до 9 ранку. Ми будемо ходити з мобільним додатком, фотографувати кожну тварину, яку ми зустрінемо на секторі, тобто весь Миколаїв розбитий на сектори, і вони розподілилися між волонтерами. Чи вистачить вам людей, щоб здійснювати такий великий... Взагалі вони врахують, розділили місто на 4 кольори, і ми будемо рахувати поки що один колір. Потім, я думаю, що вистачить нам волонтерів. Дуже багато зараз в інтернеті існує думок і позитивних, і негативних. І я закликаю всіх миколаївців перестати бути диванними радниками, а встати і піти підрахувати тварин. Щоб ми могли потім разом допомогти саме місту в регулюванні чисельності. Я думаю, що нам вистачить людей, і вже зараз зареєструвалася досить велика кількість. Тобто ми будемо фотографувати тварину, описувати її, і через деякий час Миколаїв отримає статистику від цієї організації, від Animal ID, які буде приписана кількість тварин, яка з них кількість є стерилізована, яка кількість є потенційно власницькими. Тобто ці собаки, які є на самовигулі. І тоді можна буде говорити про ситуацію Миколаїв більш точно. Супротивники зоозахисників ображаються, що цьому питанню безпритульних тварин, приділяється велика увага більш, ніж проблемам людей. Ваша думка, Олександра? Я вважаю, що в гуманному суспільстві є місце для бути гуманними до тварин. І я не бачу причини, чому я повинна робити тільки, наприклад, допомагати людям. Я сама допомагаю людям і ще маю змогу допомогти тваринам. Я думаю, що добрі люди, вони добрі всередині і не бачать вони необхідності розділяти ці два поняття, особливо, коли ми живемо всі разом. Будь ласка, з якими організаціями в Миколаєві ви співпрацюєте? Ви зараз зазначили, що дуже багато волонтерів відгукнулись на ваші запитання. Будь ласка. Ми приїхали у місто Миколаїв на запрошення міського голови. А також для урегулювання конфлікту. Саме так. Не зовсім урегулювання конфлікту, для проведення проєкту, який є безкоштовним для міста. Проєкту стерилізації, вакцинації безпритульних тварин. Також до цього долучилася директорка комунального підприємства «ЛЕВ», з якою ми працювали до цього, а також волонтери зоозахисної організації «Фенікс». Ми відкриті до співпраці і, звичайно, відлов безпритульних тварин здійснюється саме з допомогою волонтерів, які знають місця, тому що ми приїхали з різних куточків України. Щодо місць, ми проводимо всі маніпуляції на комунальному підприємстві, яке було відкрите саме з метою регулювати це питання – Центр захисту тварин. І на цьому комунальному підприємстві створені усі умови для вашої повноцінної роботи, повноцінної роботи, так. Тому що на комунальному підприємстві є операційна, є післяопераційна перетримка, там, де якраз і проводяться всі маніпуляції. Нам виділили приміщення, яке якраз в нашій угоді зазначено, і ми можемо там спокійно працювати. Олександра, ви працюватиме в Миколаєві місяць? Саме так, 4 тижні. Ми вчора почали, і вже за 2 дні було стерилізовано близько 20 тварин. Тобто завтра починається підрахунок, і за місяць ви впораєтесь з цією справою, і потім вирушите далі, так?
Так, але ну, просто не всі, ми не стерилізуємо всіх тварин, ми не можемо, не маємо змоги. Як ви бачили у сюжеті, приїхали тільки 6 людей. Тобто ми намагаємося зробити якісну роботу і якомога більше зробити безпритульних тварин, стерилізувати. Як ви думаєте, чи можна знайти золоту середину, щоб і людям було добре, і тваринам було добре? Я дуже сподіваюся, що так. Тому що є, існує практика, де цього досягли. Думаю, Миколаїв дуже близький до цього. Ну що ж, мені здається, що все ж таки можна знайти золоту середину, якщо спробувати. І тим більше, що для цього створені усі умови. І тому сьогодні у нас в ефірі була директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» Олександра Ліщишина, і вона зі своєю командою готова допомагати вирішувати проблему з безпритульними тваринами. Наш час вже закінчено. На все добре.